У середу депутатів лякала загроза штурму. Під Верховною Радою зібралися тисячі людей. Повітря застелив дим від фаєрів. Це українські націоналісти вийшли на марш гідності. Колона піднялася з Хрещатика. Найбільше у ній було видно синіх прапорів з написами «Свобода», трохи менше червоно-чорних знамен правого сектора та жовто-синіх національного корпусу. Організатори заявили, що офіційний привід маршу – третя річниця розстрілів на Майдані. А мета – висловити ультиматум владі щодо поточних питань. Приміром, припинити торгівлю з окупованим Донбасом. Тобто націоналісти підтримали блокаду залізниці. Тематика ж інших питань дещо виходила за межі звичної риторики радикальних рухів. Зниження тарифів на комунальні послуги, вимога не приватизувати державні підприємства, залишити мораторій на продаж землі – все це, як на мене, більше нагадувало передвиборчу арт-підготовку. Про наміри брати владу заявив і голова Національного корпусу Андрій Білецький. Саме йому довірили озвучити ультиматум націоналістів з трибуни Верховної Ради. І це був рідкісний випадок, коли народний депутат Білецький взагалі з'явився в залі. Слухаємо. Ми вимагаємо розірвання дипломатичних відносин з РФ. І в кінці кінців вимагаємо реального дієвого механізму імпічменту президента та відкликання депутатів. Ми, українські націоналісти, об'єднані і рішучі, як ніколи. Така агресивна риторика не надто налякала колег-депутатів. Вони переривали виступ Білецького доволі саркастичними репліками, а за протестом спокійно спостерігали з вікон кулуарів. Лише дехто залишив будівлю через підземний хід. І це попри те, що в понеділок секретар РНБО Олександр Турчинов говорив про загрозу штурму. І про те, що націоналісти можуть привести під стіну парламенту 10 тисяч людей. Можливо, до середи були досягнуті якісь домовленості. І ось що з цього приводу думають політичні експерти. Саме головне – це третя роковина трагічних подій. Завжди у нас про це згадують, завжди це привід критикувати владу і використати це для певної атаки на владу. Крім того, додатковим чинником напруги стала блокада. Проте дуже помітно було роз'єднання опозиційних сил. Якщо блокадники і деякі інші вийшли в неділю і протестували окремо критикували владу, то радикально-націоналістичні сили від Азову, Національного корпусу до Свободи і Правого сектору вийшли своєю окремою акцією і під Верховну Раду. Є спільна мета, в принципі. Це дочасні парламентські вибори. Це теж об'єднує, але інтереси різні. Ну, було б дивно, якби протестом в центрі Києва не скористалася кремлівська пропаганда. Третій Майдан – улюблена лякалка для російського глядача. Тим більше, що цього тижня українські питання знову на перших шпальтах. Після того, як Путін визнав паспорти самопроголошених республік ДНР та ЛНР. Провокативний крок викликав хвилю по всій Європі. Посол Італії в Україні, Давіде Лачішілія, так само, як і посли інших західних держав – змушений був пояснювати на брифінгу, що світове співтовариство ніколи цього не підтримає, бо визнає суверенітет України. Посольство Сполучених Штатів Америки в Україні відреагувало ще більш гостро, заявивши, що крок Кремля не відповідає мінським домовленостям. Визнавати ЛДНРівські документи та пропускати за ними на кордоні відмовилася навіть Білорусь. Але навіщо цей крок Путіну? Причому зроблений саме того дня, коли в Мюнхені почалися переговори міністрів закордонних справ щодо загострення на Донбасі. Пам'ятаєте, Авдіївку? Що це означає і чого чекати далі? Сценарій розбирав Максим Крапівний. Російський Аусвайс. Навіщо Путін підписав указ про визнання паспортів квазіреспублік? Розрішено приймати ті удостоверення личності, які є у жителів Донбасу. Чому Кобзон відхрестився від паспорта так званої ДНР? Нові дивізії Кремля поблизу українського кордону. Та безкінечний Мінськ. Чи можливо змінити формат переговорів? Зараз в Вашингтоні, наприклад, повністю готові. Кінець минулого тижня. Мюнхен. На безпековій конференції європейські лідери, генсек НАТО та представники адміністрації Трампа дають чіткий сигнал Путіну. Кремль лишається однією з головних загроз ліберальному світовому порядку. Росія повинна нести відповідальність за свої дії в Україні.
той самий час адміністрація президента Росії. Путін підписує указ про визнання Росією паспортів та інших документів так званих ЛДНР. Кажуть, указ з'явився після виступів Пенса, Меркель, Столтенберга. Як такий акт протесту Путіна щодо певних заяв представників західних держав на Мюнхенській безпековій конференції. Тобто крок Путіна може бути черговим шантажем Заходу у переговорах щодо подальшої долі Донбасу. Під час Другої світової війни Третій Рейх видавав мешканцям окупованих територій німецькі аусвайси. Кремль вирішив запозичити цю практику. У так званій міграційній службі самопроголошеної ДНР повним ходом роздають паспорти квазіреспубліки, а по суті російські аусвайси. Я вважаю, що це довольно-таки хорошо, так як якщо от тут отримав образування, всі от ці красні дипломи, і ти можеш просто спокійно вже піти, ну, поїхати в Росію і там заробляти і працювати. Але нещодавнє розслідування РБК показало, що псевдодокумент успішно діяв на території Росії і до указу Путіна. Мешканець окупованої території Донбасу разом із кореспондентом російського видання зміг придбати квиток на літак, пройти паспортний контроль та спокійно перелетіти з Ростова до Москви. А ще забронювати готель та скористатись російською залізницею. І усе це за так званим паспортом самопроголошеної ДНР. Як правило, Росія діяла протиположним способом. Вона роздавала російські паспорти. Так було в окупованих Росією Криму та Південній Осетії. Але з Донбасом інша ситуація, кажуть політологи. Кремль хоче повернути Луганськ і Донецьк в Україну на своїх умовах і через них зберегти свій вплив на офіційний Київ. Усе це можна втілити через московське трактування мінських домовленостей. Спочатку вибори і особливий статус, а потім виведення військ та повернення кордону. Ймовірно, саме тому Кремль прив'язав дію указу до Мінська-2. В сугубо гуманітарних соображеннях на той період, поки не буде полностью выполнена Минская договоренность, разрешено принимать те удостоверения личности, которые есть у жителей Донбасса. Знову улюблена тактика Кремля – шантаж і тиск. В Україні крок Путіна сприйняли як ескалацію конфлікту. Захід глибоко занепокоєний. Вашингтон і Брюссель засудили дії Москви. Тим часом опозиційний російський політик Костянтин Боровой побачив у визнанні псевдодокументів намагання Кремля легалізувати російських бойовиків, які після закінчення конфлікту матимуть змогу змінити так звані паспорти квазіреспубліки на українські. Щоб створити статус для вот этих бандитів, часть з яких граждане Росії. В історії визнання Фількіних грамот не обійшлося і без конфузів. Як повідомляла «Комсомольська правда», Йосип Кобзон у червні минулого року отримав так званий паспорт квазіреспубліки. Після того, як Путін несподівано визнав псевдодокументи, Кобзон, за іронією законодавчої долі, став депутатом з подвійним громадянством. А в Росії це заборонено. Але народний артист не розгубився і швиденько заявив, що ніякого ДНРівського паспорта у нього немає. Шантаж на дипломатичному полі, тиск на військовому. Росія продовжує грати м'язами поблизу українських кордонів. Цього тижня міністр оборони Шойгу заявив, що до кінця року планує розмістити на підступах до України додатково 3 дивізії – мотострілецькі у Єльні Смоленської області та Богучарі Воронезької і танкову у Новочеркаську-Ростовської. Про можливість широкомасштабного наступу Росії на Україну заявили цього тижня і очільники української держави. Не виключається й атака з території Придністров'я. Військовий сценарій як вихід із тліючого конфлікту залишається головним для так званих яструбів в оточенні Путіна. Позиція яструбів – робити все можливе для того, щоб зберегти статус-кво. Натомість так зване ліберальне оточення працює над сценарієм налагодження стосунків із Заходом, залишаючи при цьому можливість впливати на Київ через окуповані території Донбасу. От зараз головна проблема. Як поміняти, нічого не міняти. Кремль зриває переговори у Мінську і водночас заявляє, що не бачить йому альтернативи. Не знайшли поки варіантів для Мінська-3 і на Заході. Тому, очевидно, конфлікт продовжуватиметься у нинішній стадії, каже відомий німецький політолог Андреас Умланд. Немає якихось планів на Мінськ-3.
Есть вот эта формула Штайнмайера, она так называется, которая предусматривает, что только после того, как ОБСЕ признает проведенные на этих территориях демократическими выборами, Украина будет обязана, как это записано в Мінських соглашеннях, придать этим территориям особый статус. Поки Мінськ зайшов у глухий кут, і експерти вже заговорили про його переформатування, екс-депутат Держдуми Ілля Пономарьов, який зараз більшу частину свого часу проводить у США, каже, що сьогодні Вашингтон готовий до альтернативних пропозицій. Можливий навіть варіант повернення до Будапештського меморандуму. Сейчас в Вашингтоне, например, полностью готовы слышать любые предложения, потому что понимание того, что Минск мертв, оно есть у всех. Другое дело, что никто не решается это сказать первым, потому что заинтересованная сторона Украина. І іменно вона повинна про це говорити. Але українська сторона, принаймні на офіційному рівні, теж заявляє про безальтернативність Мінська. Тому, схоже, сценарій замороженої війни, яку час від часу розморожуватиме Кремль, найімовірніший. При збереженні всіх сталих от у цьому процесі, це пісня дуже надовго. І це доказав Нагорний Карабах. 26-й рік. Іде Мінський процес по вирішенню Нагорно-Карабахського конфлікту. Такий розвиток ситуації вигідний військово-промисловому комплексу Росії, який отримує мільярди рублів награди та інше озброєння для Донбасу, але невигідний російській економіці. Як відомо, грошей у Росії немає, для окупованого Донбасу теж. Тому російські експерти не виключають серйозне протистояння різних груп впливу в оточенні Путіна і навіть переворот. Максим Крапівний, «Факти тижня».